Прошу Ганну Лосу, кандидата ветеринарних наук, лікаря ветеринарної медицини, представницю Національного університету біоресурсів і природокористування України, місто Київ. І тема доповіді – нозематоз бджіл, сучасні методи профілактики та лікування. Будь ласка, пані Ганна, вам слово. Клінічні ознаки і перебіг на зиму зубжили сім'я, з яких були відібрані
самообіснуса мацерана у різних дозах на динаміку відмирання тіл. На перше порівняно вплив до зараження спорами двох видів спутників нозомозу на динаміку відмирання тіл в лабораторних умовах. Для дослідження використовував суспензію спор нозомабіснуса мацерана льотним тіл одного віку літньої генерації 12-13 доби з моменту відродження. Спори нозомабіснуса мацерана виділяли із заражених тіл, очищали, підраховували титр. Необхідну для зараження концентрацію спору отримували шляхом розведення вихідної спорової суспензії. Зготовили спори нозомабіснуса мацерана до слимчого разом з 50% цукром сиропу протягом 24 годин з розрахунку 5/10 до 5/7 спор на джолу. Після чого тіл переводили на чистий цукровий сироп і тримали в термостаті при 34-36 градусах і відносній вологості на вітер 70-85%. Бджоли без зараження слугували контролем. Обліки смертності бджіл та підгодів із цукровим сиропом проводили раз на 2 дні до повного відмирання бджіл. Наступний слайд. Нам встановлено, що швидкість відмирання бджіл при зараженні двома видами збудників в значній мірі визначається дозою спор і в меншій мірі видом збудника. Низькі дози зараження спорами обох видів збудників до 18 доби зараження уповільнили відмирання бджіл не тільки порівняно з варіантами, де випробовувалися високі дози, але й порівняно з контролем, де бджіл взагалі не заражали. Наступний слайд. Аналогічну динаміку відмирання спостерігали при зараженні бджіл спорами нозомацерана. При цьому загибель бджіл у варіантах із нозомацерана був дещо нижчий, ніж у варіантах із нозомоабіс. І така тенденція спостерігалась до 41-ї доби з моменту зараження. У варіантах із високими дозами відразу спостерігали прискорене відмирання бджіл як при використанні нозомоабіс, так і при використанні нозомацерана. А згодом показники загибелі бджіл у всіх варіантах практично вирівнювалися. Наступний слайд. Назад. Отже, загибель бджіл за низьких доз зараження на 18 добу встановила для нозомоабіс від 2 до 5,3%, для нозомоцерана від 3,3 до 6%, а для високих доз для нозомоабіс від 10,24%, а нозомоцерана від 6,7 до 18,7%. На нашу думку, такі результати свідчать, що патогенез нозомозу, що викликається двома видами збудників і нозомоабіс, і нозомоцерана, суттєво не відрізняється медоносним тілом. Мікроскопічний аналіз показав, що досвід бджоли вже 7 доби після зараження мали високий ступінь інвазії обома видами збудників. Тож, за тривалого експерименту, дози зараження бджіл спорами обох видів збудників не впливають на показники їх загибелі. В той же час вони впливають на швидкість природного відмирання бджіл. Висока інтенсивність інвазії при спорі природне відмирання бджіл, а низька навпаки уповільнює. Наступний слайд. Ще вертайте. Нехай тут було. Також нам вперше досліджено вплив зготовлення біологічно-активних речовин рослинного походження, а саме рослинного препарату КАС-81 та його складових водних витяжок з полону якого і бруньок сосни на динаміку відмирання здорових і хворих на нозомоз бджіл порівняно з найбільш поширеними препаратами на основі антибіотиків з фумагеліном В і нозоматом в лабораторних умовах. І було встановлено, наступний слайд, що зготовлення рослинного препарату КАС-81 і його складових нозоматою фумагеліном В уповільнюють відмирання заражених бджіл спорами нозома бджіл порівняно з контролем, де заражених бджіл не лікували до кінця їх природного відмирання від 1,4 до 28,7%. Найефективнішим серед досліджуваних речовин виявився препарат КАС-81, зодовлення якого уповільнило природне відмирання бджіл до рівня контролю здорових бджіл без зараження до 35-ї доби спостережень від 1,6 до 6%. Досвідні бджоли жили в цьому варіанті довше на 6-10 діб, ніж за зодовлення антибіотиків. Близьким за ефективністю до препарату КАС-81 виявилася водна витяжка з полону якого. І саме в цих двох варіантах досвідні бджоли жили найдовше. Тож загибель хворих бджіл при зводовні найефективнішого серед досліджених нами препарату КАС-81 становила від 3,3 до 24,7% на 56-ту добу обліку. Мікроскопічний аналіз кишечників бджіл показав, що ні рослинні витяжки, ні препарати на основі антибіотиків не знищують спори і при споровинальній стадії розвитку нозема. В той же час варіантами зі зводовням антибіотиків активне спороутворення паразитів дещо уповільнюється.
землеапіс або землецерада. Крім того, було перевірено в природних умовах найефективніше з відібраних нами речовин рослинного походження. На природних умовах, тобто вони прискорили розвиток бджолих сімей. Зокрема, це проявилось в нарощуванні їх сили. При застосуванні водної витяжки збройних сосен кількість пересічного розколу збільшилась в середньому, залежно від варіанту досвіду, на 19-29% порівняно з контролем, а при використанні витяжки з повною якого на 17,5-24,8%. При цьому препарат КАС-81 виявився найбільш ефективним, ніж витяжка з його складових. І кількість вирішеного розходу при використанні препарату КАС збільшилась на 24,6-39,5%. Більше порівняно з контролем, де бджоли не застосовували дані препарати. Оздоровчий ефект препарату КАС-81 та його складових проявився в більш швидкому звільненні досвідних бджолих сімей від спорну зема, порівняно з таким у контролі, де бджіл не лікували. Таким чином нами помічені оздоровчі і стимулюючі властивості усіх трьох із досліджених нами зразків рослинних препаратів, присудовані бджолим сім'ям на низькому і середньому ступені зараження озонозом. В той же час найбільш ефективним виявився препарат КАС-81, який поєднує досліджені нами зразки. Аналогічні дослідження були проведені з препаратом «Здорова бджілка» рослинного походження, який показав більш виражений здоровчий, лікувальний і профілактичний ефект. Його можна замовити буде у Єфімовка Тетяни Михайлівни, якщо у вас буде така бажання. Якщо, так, якщо немає можливості, то ви побачили, що можна застосовувати всім добре відомий препарат КАС-81, але заготівля його потребує деяких зусиль. Дякую вам за увагу, очікую за вітання. Дякую вам, Іване. Є запитання? Скажіть, будь ласка, а проти дезематозу, як ви казали, чи статівні пробували? Всі ці проведені дослідження в інституті бджільництва та на лабораторії патології бджіл. Проведені дослідження, відібрано рослин, 700 було проведено рослин, які показали більш-менш виражений ефект. Я їх вам сьогодні доповіла. За чистоті вам більш ретельно розповісті півенка. Доповідь ще буде, тому анонсую. Так, ще, будь ласка, чи будуть запитання, прошу.